Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, черговий день, який наближає нас до нашої перемоги. Збройні сили України, котрі тримають сьогодні рубежі, це все те, що дає нам можливість сьогодні з вами поспілкуватися на різні теми. На превеликий жаль, буду трохи зайнятий. Сьогодні не зможу провести онлайн-зустріч з вами, поговорити про наболіле, дати відповіді на можливо якісь запитання. Отже, сьогодні стріму не буде, але зато є можливість записати зараз відео. І на момент монтажу цього відео я виділив декілька новин, які привернули мою увагу. Отже, про міжнародку що можемо сказати? Те, що в Сполучених Штатах в Конгресі було обрано спікера, і що він є все-таки трампістом, для нас це, мінус. В той же час його остання заява новообраного спікеру стосовно допомоги Україні, що він, в принципі, не проти, але треба обговорити якісь там питання, нюанси, то, значить, він відкритий до перемовин з демократами, а отже, я маю надію, що все-таки все буде добре. Хоча ми, звичайно, не можемо впливати на ситуацію в політику Сполучених Штатів, але ми можемо дуже сильно впливати на формування суспільної думки виборців в Сполучених Штатах за рахунок правдивої інформації про Україну. Тим не менше, а що ж формує цю суспільну думку? А цю суспільну думку формують, скажімо так, дуже багато новин з України. І які ж саме новини ми зараз з вами будемо мати можливість обговорити. Отже, новина номер остання, як я кажу, так? Остання новина – це стосовно... Пам'ятаєте, голова Конституційного суду Тупицький у нас такий був, і постанова Великої палати Верховного суду набрала законної сили, є остаточною та оскарженню не підлягає. Екс-голова Конституційного суду довів, що його незаконно скинули. І фактично Верховний суд України поставив у цій справі крапку. Таким чином президент Зеленський в цьому протистоянні, скажімо так, порушивши закони і Конституцію, зробив дуже велику ведмежу послугу Україні. А я хочу нагадати, що у рейтингах верховенства права Україна опустилася ще на 13 позицій і, якщо я не помиляюсь, займає 89 місце. Що я можу сказати? Саме такими недолугими речами Зеленський намагається узурпувати владу, і він це неодноразово робив. Звичайно, Тупицький, голова Конституційного суду, якого своїм указом призначав ще Янукович, для мене, як то кажуть, не є якоюсь еталонною фігурою юриспруденції, еталоном незаангажованості і неупередженості. Там, скоріш за все, нема де ставити клейма. Але я дуже добре пам'ятаю, як наші великі борцуни за швидкі і прості рішення фактично дали можливість Зеленському зрозуміти, що він може напхати на Конституцію і покласти те, що він використовував при грі на роялі. Так, тому що він своїм указом скасував указ Януковича про призначення Тупицького в суд. Ви розумієте абсурдність цієї ситуації? Конституція це забороняє, і Верховний суд поставив у цій справі крапку. Було спочатку одне рішення, оскарження, і апеляція була розглянута. Все. Крапка. Зеленський програв. Тупицький, звичайно, в бігах, десь там у Відні, розповідає про те, що його там політично переслідують. І, знову ж таки, таке рішення сьогодні дасть йому можливість ставити клопотання перед австрійськими, як то кажуть, властями, не видавати Тупицького, доводячи свою, скажімо так, що це політичне переслідування. Отже, Зеленський сьогодні цими речами, фактично, підставив Україну по відношенню до верховенства права, в той же час суд, встановивши ці факти, не побоявся все-таки підтримати верховенство права в Україні. Чи порушив Зеленський Конституцію, чи не порушив? Він ж казав, якщо я порушу, то я піду у відставку. Ми знаємо, що він не піде, і тому таке і залишиться. Але про що я хотів сьогодні поговорити саме в контексті верховенства права? Ми сьогодні бачимо і пам'ятаємо нещодавній скандал. Медведчук, бізнес-імперія Медведчука, рішення суду, накладення арешту на майно Медведчука. Далі слідчий ДБР не йде до виконавчої служби, не накладає цей арешт, ховає те рішення суду. І в результаті цього люди, наближені до Офісу Президента, як було розслідування журналістів, зокрема пана Олешки Татарова, фактично почали рвати бізнес Медведчука і ділити між собою.
Таким чином, люди, дотичні до Татарова, очолили і загребли дуже багато позицій бізнес-імперії Медведчука. Саме тих позицій, які мали сьогодні бути конфісковані в інтересах держави. Яким би наслідками мала скористатися в цій історії держава Україна? Ну, як мінімум, кримінальне провадження проти слідчого. Так, саме проти слідчого, бездіяльність якого, чи вона злочинна, чи вона умисна, чи навпаки за командою, призвели до колосальних збитків державі. Друге, що мало би бути, мала би прокуратура виступити ініціатором в інтересах держави і відкатати ту всю історію з договорами купівлі, продажу, перерозподілу майна Медведчука, відкатати і повернути сторони в попереднє становище. Тобто покупець отримує назад свої гроші, бо вони все рівно йшли через банк, бо це ж суми немаленькі, а продавець вважається продав конфісковане майно чи арештоване майно. І таким чином це все відкатати не було би ніякої проблеми. Держава далі управляла би майном і бізнесом Медведчука, отримуючи з цього приводу дивіденди. Але ви знаєте, ну я ж не просто сьогодні згадав за того, скажімо так, поки що ще не покійника Медведчука. Я згадав це не лише в контексті поки що ще не сидящого Татарова, який курує правоохоронну систему і таким чином збагачується. Я це згадав в контексті нашого недавнього з вами стріму і розмови про Коломойського. Я нагадаю, останнім часом я вже частіше і частіше говорив, що все-таки це не договорняк, а Коломойського закрили по-серйозному. Однією з причин якраз і було неможливість домовитися з приводу розриву імперії Медведчука. Тому що імперію Медведчука рвала Банкова, Єрмак, Татаров, Зеленський, а Коломойський якось вийшов у неуділ. І цей скандал, про який повідомляють, скажімо так, певні джерела, якраз таки мав місце внаслідок цього скандалу між Коломойським і Зеленським. Перший, мається на увазі Коломойський, потрапив за грати. Ну, спочатку ми думали, що це все-таки бачимо, що імперія ответний удар не наносить, медіа Коломойського 1+1, до речі, Медведчук там теж в долях, то щоб ми просто розуміли, що в 1+1 там була частка і Медведчука. Так от, медіа імперія не почала нам розповідати про зубожіння, про піввареника, про те, що погана влада і так далі. Медіа імперія Коломойського Медведчука 1+1 мовчали. Так от, в той час, як ми тепер розуміємо, що медведчуковська частина цієї імперії також десь вже прибрана до рук, ну тому що вона зараз і фінансується за рахунок бінямарафону держави, мається на увазі. Так от, і тут така сьогодні вилазить новина. Коломойський передає свою частку в медіа тому імперія 1+1 трудовому колективу. А скажіть мені, будь ласка, яким чином арештант Коломойський, знаходячись під слідством про викрадення, розкрадання державних коштів Приватбанк, ну і далі по тексту, має право і можливість слідчого ізолятора СБУ, напевно, підписувати договори, чи як? Ну, ви ж розумієте, що це зараз іде віджим, в тому числі і майна Коломойського в інтересах Банкової. Так, отже, медіа імперія 1+1 з її частками Медведчука і Коломойського переходять під протекторат Єрмака, Татарова, Зеленського. Тому, коли вам будуть казати, що Зеленський не має коли займатися політикою, він займається війною і так далі, можете не сумніватися, що це не так і це неправда, і останні події це спростовують. Але я сидів і думав, ну невже, ну то, що не так багато там тої частки в медіа імперії Коломойського. Ну, трохи є, але ж ну, то ж не такі великі гроші. І провівши певні аналітичні дослідження, я так думаю, що Коломойський перестане судитися з державою Україна по Укрнафті, а це вже трошки більше про бабло. І я думаю, що саме і це є, як то кажуть, відповіддю на те, що незабаром Коломойський може опинитися за станом здоров'я, ну, під домашнім арештом. Давайте ми з вами прослідкуємо. Мені цікаво, що ви про це думаєте, але ця історія буде мати продовження. Тому от така от новина, на неї я звернув увагу і хотів з вами поділитися цією історією. Проте, друзі, як би там не було, попри всі негаразди, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. І ми переможемо. І слава Україні!